Легкоатлетичний забіг «Зелена миля» організували вперше. Світлана Юсупова – організатор змагань. Мета – пропаганда здорового способу життя. Проводиться він з метою пропаганди здорового способу життя, втілення ідей олімпізму в життя, пропагування спортивного життя та здоров'я. Ми сподіваємося на те, що наші студенти, беручи участь, будуть пропагувати спортивний образ життя і отримають велике задоволення. Вони подавали нам заявки від кожного навчального закладу, і ми їх запросили, і вони будуть брати участь. Атлети мали подолати так звану сухопутну милю. Ця дистанція була поділена на два кола. Відстань у 1609 метрів першим подолав студент Чорноморського національного університету Віталій Дудник. Сложновато біжати, оскільки асфальт. Трохи складно бігти, оскільки асфальт, ноги втомлюються трохи швидше, ніж на доріжках. Але у цілому все бадьоренько. Ще погода нам трохи допомагала у плані вітру. Я, в принципі, приходив, розраховував на перемогу, але потім подивився, що тут також є хороші хлопці, тому трохи засумнівався. Але потім трохи зібрався і дав. Студентка Миколаївського державного коледжу економіки та харчових технологій Олександра Сербул подолала відстань другою. Сподобалось, все було круто. Трохи важко, але нічого. Я думала, що буде важче, але було не надто. Забіг закінчився. Атлетів нагородили медалями, кубками та книгами. Отримує книжку. Дякую. Ваш вуз отримує книжку. Ми думали, що менше з'явиться студентів. Багато бажаючих, які сьогодні за своїм власним бажанням прийшли і прийняли активну участь. Сьогодні ви бачили, зібрали всі навчальні заклади, які прийняли активну участь, і закінчились сьогодні цей пробіг. Були нагороджені всі переможці, але у нас переможених немає і переможців немає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.